Олександр взагалі-то кадровий військовий, він закінчив військове училище, все життя він служив в армії, ну ще в радянській армії, потім в українській армії, був дуже відданий службі, дійсно людина, яка була віддана службі. В 14-му році, 15-му, 16-му учасник бойових дій, учасник АТО, звільнений з лав Збройних сил за станом здоров'я. Коли почалася війна, він вирішив вернутися у військо. Звичайно, він це те, що він зробив, нас реально родину ошелешив, тому що ми не були готові навіть до того, тому що, по-перше, йому вже було 58 років і рахували, що це вже йому трошки було. Але він просто не міг сидіти. Офіційна причина смерті – це підірвався в нього тромб. Я думаю, що це із-за того, що він дійсно переживав і був в зоні бойових дій. Тобто людина пройшла такий певний такий шлях. Він був нашим старшим братом, порадником. Дуже сильно допомагав нам, родині. Брату завжди допомагав. Він був самим старшим військовослужбовцем нашого підрозділу і саме один з опитних. От. І, скажімо так, його спокійність і рівноважність, проміркованість і, скажімо, впевненість в своїх вчинках нам давала наснагу і нам давала можливість на нього рівнятись. Ми з ним зустрічались, спілкувались по роботі безпосередньо. Він виходив, така добра посмішка, брав свою люльку, курив, я курив свою цигарку і строїли план на день і на майбутнє, там 2-3 дні попереду, що могли бути. До нашого підрозділу він прибув навесні цього року на посаду начальника автомобільної служби. І він в цій справі був, на жаль, вже, скажімо, був фахівець і керував, діяв дуже впевнено і дуже правильно. Для нас це дуже велика втрата.